У Китаї протягом кількох днів тисячі людей виходили на антиковідні мітинги. Їх вже назвали наймасштабнішими за останні 30 років. Натовпи протестувальників викрикували гасла «Геть компартію» та закликали скинути Сі Цзіньпіна. Наразі у Пекіні та Шанхаї відносно тихо і поновилось масове тестування на коронавірус. Які кроки надалі планує застосувати китайська влада – у нашому сюжеті. Протести проти антикоронавірусних заходів, які у вихідні охопили майже весь Китай, трохи вщухли. У вівторок у Пекіні та Шанхаї відносно спокійно, поновили масове тестування. Але з розмов на вулицях столиці можна зрозуміти, що від суворих заходів втомилися усі. Можливо, тому, що це довели до крайності, люди незадоволені. Думаю, для більшості епідемія стала частиною звичайного життя, тож краще було б трохи відкритися. Тоді, як інші країни навчаються жити з вірусом, комуністична влада КНР застосовує щодо нього політику нуль терпимості. Вона закриває офіси, будинки та квартали, якщо виявляють навіть кілька випадків. Багато людей через це втратило роботу чи збанкрутувало. Невдоволення наростало поступово, а поштовхом до небувалих масових протестів стала загибель 10 людей у пожежі, яка спалахнула в багатоповерхівці у віддаленому регіоні Сіньцзян. Вважають, що люди не змогли вибратися саме через суворий карантин. Хоча влада це й заперечує. Водночас у всьому світі проходять акції солідарності з жителями материкового Китаю. Десятки людей зібрались у понеділок у Гонконгу, приносять квіти та свічки. Я тут бо не зовсім згоден із політикою материкового Китаю щодо ковід. У Сіднеї близько 200 осіб зібралося біля ратуші. Акції влаштували також у Лондоні, Токіо та Вашингтоні. Офіційний представник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі підтримав китайців. Наше послання мирним протестувальникам таке. Людям мають надати право збиратися та мирно протестувати проти політики, законів чи диктату, з яким вони не згодні. Зробив заяву і міністр закордонних справ Великої Британії. Протести проти китайської влади бувають рідко, і коли вони відбуваються, я думаю, що світ має звернути на це увагу так само, як і влада КНР. Китайський художник та дисидент Ай Вейвей сказав, що зараз китайці дедалі більше бачать різницю між умовами вдома та в інших країнах. Проходить чемпіонат світу з футболу, тож китайці перед телевізорами бачать, як люди поводяться за межами Китаю, і це викликає у них заздрість. Багато хто запитує, чому ми навіть не можемо вийти за двері. Щодня вони мають проходити тести, іноді двічі на день. Вони тестують на ковід тварин, риб, траву. Безумство. Водночас влада КНР заявляє, що поки не збирається відмовлятися від суворих заходів, бо випадків зараження стає дедалі більше.